У Солоному відкрили дім для дітей-сиріт. Його звели з нуля за 2 роки. У приміщення 5 кімнат, кухня, вітальня. Ще у кожного буде місце для навчання. Для розваг на подвір'ї обладнали майданчик. Оселя має власну котельню та склад для продуктів. Усе збудували за обласні та місцеві кошти. До нового будинку вже заїхало 10 хлопчиків та дівчат. Построєний за новітніми технологіями, полито з підігрівом, тут дуже утеплений будинок. В кімнатах є все для дітей: ліжечка, шафи, столик, один ноутбук на 2 дитини для навчання, забезпечено лампи для освітлення. У цих просторах діти мають можливість виховуватися у найсучасніших умовах. Вони будуть як вдома, а не у якихось соціальних закладах.